Підсумки, висновки та погляди на майбутнє. Аналіз крові. Я вот смотрю на них, они именно повзрослели и выросли морально, окрепли морально. Это не те мальчики, которые уехали год, ну, может, чуть полтора. Больше назад, да, уже почти полтора года назад. Полтора года они уехали из дому. Батьки уважно спостерігають за успіхами своїх дітей. Андрій Іванович, який сумнівався у тому, що хлопці обрали правильний шлях, тепер відкидає сумніви. Давайте смотреть, що вони вже професіонали. Это их уже а, честно говоря, уровень. Мы, в общем-то, не ожидали, что настолько все сложится. Как видите, мы не сломались. Мы с Сашкой всегда знаем, чего мы добиваемся, и стараемся не обращать внимания на негативную реакцию зрителя. Мы стараемся ее, даже не то, что не обращать внимания, мы стараемся эту негативную реакцию переводить в положительную, в позитивную. Стас Шурінс добре знає братів Борисенків. Колись вони були його конкурентами. Він жив із ними у зірковому будинку, їздив на гастролі. Переможець фабрики «Зірок 3» упевнений. Брати заслуговують на повагу. Они очень трудолюбивые. А в Реметур они, по-моему, танцевали практически во всех постановках, ребят. Только выступали, сразу все переоделись, пошли, станцевали. За сцену опять быстро переоделись, и вот там продолжалось где-то 54 концерта подряд. Колись їм закидали легковажність або ж надмірну самовпевненість. Та, можливо, нинішній успіх свідчить про те, що молоді артисти пройшли перше випробування слави. Вони записують нові пісні, випустили свій перший кліп. І зупинятися не збираються. Це реально як перший секс. Це хочеться ще. Підсумки, висновки та погляди на майбутнє. Аналіз крові.